В укритті міської лікарні днями пройшло позапланове спеціальне навчання, одним із пунктів якого стала й перевірка стану захисної споруди. Подібні заняття, зазначає начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, мають за мету пришвидшити і нагадати порядок роботи відповідальних осіб щодо підготовки захисної споруди. Ці зразки, які розроблені на підставі вимог керівник документів, які діючі на цей час. Ми також плануємо представити кожному балансоутримувачу захисної споруди з тою метою, щоб хоча б не гірше, а мабуть і краще було в кожній захисної споруді, для того, щоб планка працювала бездоганно, могла надати і забезпечити життєдіяльність населення, яке укривається в захисних спорудах, на протязі до 2 діб. Віктор Рябушко нагадав учасникам навчання, якими ж документами слід користуватись як методичним посібником при підготовці захисних споруд. Адже кожне укриття має містити найнеобхідніші речі – запаси питної води та їжі, консерви тощо, а також місця для сидіння, лавки, тапчани чи лежаки. Крім цього, слід облаштувати вентиляційні отвори, укріпити вхідні двері, звільнити загальні проходи. Там повинно бути електроживлення, резервне електроживлення, водопостачання, водовідведення, тобто всі комунікації, як в нормальному житловому приміщенні. Це галузева захисна споруда, яка використовуватиметься в першу чергу для працівників лікарні, зазначає Віктор Рябушко. Для населення також визначені захисні споруди, ті, які є на балансі житлово-управлінських компаній. У ході перевірки захисних споруд, а у них різний термін експлуатації і деяким більше 60 літ, фахівці завжди нагадують, слід завчасно подбати про готовність таких приміщень, де планується укриття населення. У цьому ж зможе сховатись близько 200 осіб. І його стан керівник із питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту оцінює так. Відповідають вимогам керівних документів.